Привіт. Ну що, їдемо в захист? Їдемо. У захист об'єднання волонтерів шестикласник Ярослав із татом їдуть не вперше. Ну, напевно, що раз в тиждень це мінімум. Возили їм окопні свічки, якраз в холодний час пічки. Коли попит на них упав, узялись за розпалювачі для буржуйок і вогнищ. Сьогодні чергову їх партію привезли волонтерам. Слава Україні! Героям слава! Героям слава! Вам запальнички! Привіт! Дякуємо! Обніматись будемо? Хорошо. Не скажу точну кількість, але це було багато ящиків, які вони приносили. І ці окопні свічки, розпалювачі нашими хлопцями, які їздять на передову, були розвезені для наших військових. І насправді отримали дуже гарний відгук. Свічки в окопах не коптять, розпалювачі надійні, ділиться відгуками військових Катерина. І ось в п'ятницю у нас буде грузитися бус на Бахмут, і вже відкладені заречанські світлячки, як їх назвали, так, Ярослав? Ми військовим говоримо, що це зроблено дитячими руками, то мені здається, це таке особливе тепло, яке передається для військових навіть на такому енергетичному рівні. Світлячки вирушають додому готувати наступну партію. Зарічанські, тому що ми знаходимося на вулиці Зарічанській. А світлячки – це назва тих людей, які займаються окопними свічками на різних форумах, на сленгу. Вони самі себе називають світлячками. Є широке коло моїх знайомих, друзів з сфер, в яких доводилось працювати. І спільними зусиллями ми збираємо якісь донати і десь дістаємо з допомогою волонтерських організацій, десь доводиться закуповувати ті засоби, які ми маємо передати на фронт. І таким чином спільними зусиллями намагаємось зробити те корисне, що в принципі має робити кожен громадянин України. Я рахую так. У всіх справах дорослих, спрямованих на добро, говорить Андрій, одна мета. Це наші діти, які мають це все перейняти і бути тими продовжувачами добрих справ, які роблять дорослі. Тому без дітей цю сферу, я гадаю, включатися є неповноцінно. Ми вирішили почати з того, що діти реально зможуть зробити і те, в чому є потреба. Перед входом у під'їзд Ярослав перевіряє, що у спеціальну коробку позносили сусіди. Тут приносять часто такі баночки, зазвичай від кукурудзи або ось є від котячого корму. Тут ще іноді кладуть залишки воску з якихось свічок. Створюється в таку міні-фабрику, де в нас є свої працівники, наші світлячки. Удома на кухні Ярослав готується виготовляти наступну порцію розпалювачів. В чайнику у нас знаходиться парафіно-стеоринова суміш. Стеорин допомагає парафіну горіти в 20% краще. Мій батько трохи хімічить. Ось ми в цю суміш беремо ватний диск в пінцет, його туди мукаємо, підносимо окопну свічку, ще не заповнену, вижимаємо лишній віск і кладемо його. Ярослав демонструє оптимізований процес, парафінить одразу до десятка ватних дисків. Коли вони підсохли, за справу беруться сусідські дівчата. Намагаємося їх ще більше розкласти, щоб більше помістилось. Зараз вкладаємо сірнички. І закриваємо покриток. Розпалювачі готові. Це наші дівчатка-спеціалісти по окопних свічках, тому що вони одного разу почали робити разом з Ярославом. Ярослав пішов на тренування, гарно потренувався, зламав пальці на баскетболі. Поки ми поїхали в трампун, вже ці свічки дівчатка переробили. Доки запиту на свічки немає, усі разом продовжують виготовляти розпалювачі. За розрахунками Андрія, одного такого пакунка військовим має вистачити на тиждень розпалювання пічки чи багаття. Олена Кименяш, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.